Козацькому роду нема переводу. Стронгмен Назар Павлів встановив черговий рекорд. На цей раз світовий. Силач протягнув 3 тролейбуси на 7,5 метрів. Всього за 39 секунд. Поки Назар розминає сталеві м'язи, біля тролейбусів кипить робота. Металевими штирями до асфальту забивають драбину, по якій рухатиметься стронгмен. Перед встановленням рекорду стронгмен перевіряє свою силу. Одного рогача силач протягнув на 8,5 метрів за лічені секунди. Діти в захваті. Це екстрим, це круто. Матері хапаються за серце. Не дозволила б своєму синові, ні. Та ну що ви, ні, то здоров'я потім буде під старість яке. Між тим Назар не зупиняється, ба навпаки. Тягне уже 2 тролейбуси і встановлює рекорд України. Протягнув він її на 8 метрів 13 сантиметрів за 30 секунд 87 сотих. І тепер ми чекаємо третю спробу, яка має бути занесена до книги рекордів Гіннеса. Відпочивши 15 хвилин, Назар Павлів впрягається втретє. Своє місце на транспортних засобах Назар Павлів випробовує не вперше. Він тягнув КАМАЗи, лісовози, трамваї і навіть БТРи. 3 тролейбуси вагою понад 35 тонн перед прикарпатським богатирем теж не встояли. І ось зрушили з місця. Назар фінішує на 39-й секунді. Це уже світовий рекорд. Оговтатися від нього допомагає нашатирний спирт і мати хлопця. Жінка вперше прийшла подивитися, як Назар встановлює досягнення і ледь стримує сльози. Звичайно, що переживаю, і серце стискається, сльози на очах, і молитва в той час іде, все. Ну, але я знаю, Бог, кажуть, з ним, і надіємося, що все буде добре. Ну, це його таке, бачиш, він живе тим, спорт – це його життя. Відмовляти Назара від рекордів, каже мати, марна справа. 29-річний спортсмен, у якого вже 10 силових досягнень, нині знаходиться на піку своєї сили. Хоча задля цього рекорду довелося добряче попотіти. З тролейбусами працювати набагато важче того, що у них немає нейтральної передачі. І тому по технічних нормах мені доводилось тягнути не тільки сам тонаж тролейбусів, а ще й своєю силою прокручувати всю трансмісію, тобто весь карданний вал із мотором. Тому в порівнянні з тролейбусами набагато важче, ніж в порівнянні навіть з тими ж вантажівками. Представників книги рекордів Гіннеса на дійстві не було. Назар їм відійшле фото та відеозвіт. Диплом про фіксацію досягнення має прийти за місяць. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини 402.